доліз я до Baldur's Gate 3, а то грав всякі Пентіменти, Diablo 4 попробував, King Arthur, прикольна гра. Так, пропоную піти в табір, взять Гейла, він нам тут знадобиться. Так, а що у цього є? Хорошо. Так, стріла нам. Теж нам. Нам. Чого вона не у Карлах? Нічого не розумію. Так. Гейл, ходімо з нами. How can I help? Think of it as it has become my sustenance. Without it... Ah, yeah. Karsus was perhaps the most powerful wizard that ever lived. The child who would be a god, the elves called him. And he tried. With a spell of his own devising, he endeavored to... Mistril, she was called then. Imagine what it must have felt like. To be a god. To know yourself, to be untouchable. To be mistaken. As Karsus aimed his spell at her, she began to unravel. Too late did he realize what he had unleashed. It would have been the end of everything had not Mistril sacrificed herself. The goddess of magic is all magic. By dying, the entire weave was lost and the spell... It was the end of Mistril. The end of Karsus and the end of an entire civilization. As the child who would be a god was turned to stone, his empire came crashing down around him. The floating cities of Netheril were no more. An event that came to be known as Karsus's folly. If it takes the death of a god to stop you, I'd say your ambition has gotten somewhat out of hand. Not that I'm one to talk, of course. Now, so many centuries later, I try to follow in the footsteps of Karsus. Not try to control only a fraction of the magic that was unleashed that fateful day. I merely sought to return one tiny diamond to an imperfect crown. Gale's folly, one might call it. History, repetition. It's the way things go. If it should ever come to that, if I ever know I am no longer able to stop it, I will do anything I can to ensure no one but me pays for my mistakes. I will find the remotest place on the surface of Faerun, or perhaps far below in the depths of the Underdark. I will await that death, alone. I promise I will not betray your trust. You kept me by your side despite the menace that I am. If worst comes to worst, I will be long gone before the curtain falls. Так, сьогодні курим Азе Фернандес, New World, Нікарагуа. I'd be delighted. Though, someone else will need to watch the cook pot, of course. Back in the... Давай тебе прокачаємо, давно тебе не качали. Хто ти у нас взагалі? Ти у нас чарівник. Чарівник. Скромно так. Так, що у нас тут? Непогана штука. Може тебе зробити якимсь кислотним чарівником? Або отруйним. Так. Дія.
Так, що нам взяти? Стріла. Потенційно отруїти ціль. Струмінь хвороби. Некромантія. А чарівник у нас ворожба. Втілення, зачарування, прикликання, ілюзія, некромантія. О, закляття ворожби. Гуманоїда. Ну, це непогана штука. Це ми можемо вивчити. Концентрація. Угу. Невидимість. Бачення невидимого. Раз. Палаючі руки. Джурозвір. Ніж. Ну, слухай, це у нас закляття ми і так можемо. Давай щось друге візьмемо. Давай оце візьмемо. Правильно? Замкнути. Цікаво, для чого ця штука в ігрі? Інтелект. Так, а що ж вона дає? Статура. Плюс 3 до кидків протидії. Очки здоров'я. Ваше закляття і атаки ігнорують опір вибраному типу шкоди. Ну, цікаво. Якщо ми заточимося, наприклад, на кислоту і будемо всіх кислотить, коротше. Це прикольно. А можна на блискавку? А у нас по блискавці нічого нема, да? Ви такі блискавкові. Тут ми отруту взяли. Я навіть і не знаю, чим ми можемо бути. Вогнем. Можна вогнем їх валити. Давай поміняємо цю штуку на вогонь. Правильно? І візьмемо тепер вогонь, наприклад. Так, заготовані закляття, блін, це 3-го. А, у нас був цей. Тут теж є вогонь, це хорошо. Візьмемо сюди. Страйдер нам не треба.
Візьмемо це. І. Можна було кислотою взяти. Почекай. Може, є кислота? Давай кислотою краще. Так. Стоп. Назад. Тут щось є по кислоті. Трудно. Кислотної нема, да? Тоді нафіг нам цей вогонь. Залишимо так, як було. Так от. Тут візьмемо кислоту. Кислота у нас є, все є. Чудово. Чудово. І цю штуку замість... Я даже не знаю, замість грому візьмемо. Хай буде. Ну, це непогана штука. Фаєрбол класна штука. Цю візьмемо. Це у нас що, хуртовина. Це теж концентрація. Так, у нас є щось неконцентроване. Давай так. Да. Да уж. Кислота, цю заберемо, поставимо цю. Експерт ворожби. Ага. Ну окей, давай ще щось придумаємо. Так, візерунки. Так, візьмемо. І у нас уже нема куди це все пихати. Блін. У нас нема куди пихати. Чого у нас так мало заготованих заклять? У нас... оця штука додалася. Давай оце додамо. Так, хорошо. Гейл. Що у нас по шмоткам, Гейл? Так, по шмоточкам. Нічого на тебе нема, да, хорошого? До речі, щось в скрині є, у нас лежить для тебе. Скриня, де наша скриня? Скриня. Вон, чувак стоїть. Тут щось хороше є для тебе? Так. Можна викликати якогось гада. Давай візьмемо чоботи. Ти не вмієш, ти не вмієш, ти вмієш. Ти не вмієш. Нічого тут більш нема. Так. Одежа. По одежі. Ти... Так, о. Отрутно. Ти це не можеш носити. І це ти не можеш. Так, у нас варіант тільки
протидії закляттям. В нас менше будуть попадати на 5%. Ну, у нас отрутної шкоди нема, значить цей варіант. Так, по плащу. Плаща у нас ще немає. По чоботям. Може з нього електромага зробити? Тоді треба було перекачати його. У нас є кільце електрошоку, є. Так, все нормально. Будемо всіх електризувати і мочити. Так, клейма абсолют у нас немає. Так, причарування. Світло. Світло у нас і так є. Чек. Що ми ще можемо тут взяти? Природа виживання. Громохвиля. Можна і громохвилю взяти. Можна світло взяти. Так, рукавички. По рукавичкам. А оце нам якраз треба буде. Ага, у нас щит. Угу. Ну, пропоную тоді одіти оце. І шапочку одіти. Не можемо ми це одіти. Залякування. Ну, у нас варіант тільки оцей. Або цю кепку одягати. Ти не Барт. Ну, красавчик, красавчик. Що я скажу? Так, по щитам. У тебя есть щит хороший? Хай буде. А що у тебе тут? Мале відновлення. Нехай буде. А, чудово, ти будеш... Тобто у нас КБ буде 15. А, арбалет. Давай, тут є факел у нас. Факел нам нема, не дають. Що у нас по арбалетам? Нічого нема, да? А тут ти хоч стріляти вмієш. Так. Ага. Ну, слухай, вроде нормально. Давай подивимося, що тут продають. I thank you for the invitation to your perfect for thinking. And I've been doing just that. It's about Wulbrin. The problem is this.
A preponderance of I'm not sure I should trust Wulbren's fate to, well, me. You've done... I can't risk recapture. You do it then. You'd look for him. That's... There's something else you should know. I know you've learned about the gnome's pursuit of rune powder, but do you know what... A telepath. Until very recently, I thought rune powder was a myth. A substance so powerful it could fell a city. A nation. The Ironed Hand gnomes have proven the impossible. Rune powder is real, and they have it in their possession. Destruction. The only thing it's good for. But I shouldn't have let him drift away. Shouldn't have let that lot get their claws into him. Now more than ever, I need to find him. We need to find him. He's the only one I might be able to speak to sensibly. I'd kiss you, but neither of us deserve that. Тримай свої губи при Thank собі. you. Like what? Alchemist? Tinkerer? Adventurer? Curmudgeon? I wear many hats. Ара. Most with great... Thank you for noticing. Barkus Wrut is my name. Baldur's Gate is my home. Back in the city, I offered my expertise to the highest. I was quite popular, too. I'm not picky about my customers. I suppose Then, after a while, I'd find whoever killed him and put a smoke powder bomb in their trousers. Так, у тебе що є? Quite the cozy setup you have here. It's not... Так. Ні. Піти не хочу. Спокійніше. You only have a matter of days. Давай з тобою поторгуємо краще. My good... Quite the cozy setup you have here. I'll just make myself comfortable. Thank you so much. 500. Так, 290. До речі, давайте научимо нашого Гейла новим закляттям. Піти. Гейл, ти де? Давайте всі вернемося. Чик. The architects who built this must have been remarkable. Pity their vision didn't stand the test of time. All's not lost. I mean, just look at this place. You've quite the knack for finding the bright side of things, haven't you? Hope keeps you going. $13 плюс 1 буде 14. Коротше, нам воно не потрібно, це закляття. Тож ми його поміняємо на щось інше. Ну, давай блискавкову візьмемо штуку. І тепер вивчимо якісь закляття. Вогняна куля. Давай вивчимо. Це теж вивчимо. Труски, давай вивчимо. Так, що у нас по грошам? Гроші чи є? Так, магічне миготіння, накласти прокляття, невидимість. Палаюче проміння. Політ. Пробудити мерця.
Так, хорош. Що у тебе там? Ти у нас хто? Кислотник. Кислотник. Опірність цьому. Так, давай дивимося по кислоті. Що у нас з тобою? Кислотна стріла є. Можемо пробудити мерця. Хроматична куля б'є кислотою, ну. Де вона там? Сторожовий гліф. Він є кислотний, це хорошо. А куля, де ця куля? Ага, все вона. Ти кислотний можеш бути? Можеш. Ну окей. Значить, поки що так. Так. Випий, будь ласка. Зілля. Цю штуку давай. Дощ почався на вулиці. Так, а ти зроби йому отак от. Так, ну що, погнали. Табличка. We offer our prayers to the Dark Lady, whose comfort and grace heals all. We offer our pain to the Lady of Loss, that she may truly know her faithful. We offer ourselves to the darkness, that blessed Shah may give us her mercy. Oh, for a skeleton king. Так, один Гейлу дамо. Це на продаж. Excellent choice. Ух, дощ гримить, капець. Прям гроза якась. What a day. Так, тут наш дядя чекає. Who there, wanderer? Stay thy course a moment Gandalf. to indulge an old man. Elminster? The very same, Gale. And a fair bit miffed he is, too, finding himself forced to expose his best pair of boots to so many miles of country road on your behalf. Meet Elminster Ormar. A good friend of mine, but rather more significantly... Am I, indeed? Most famed and respected errand boy, more like. I was bid to spare neither time nor my own self to find you. She sent me, Gale. You know of whom I speak. But why? Out with it, Elminster.
please. Young man, has your sojourn away from nigh a 10, why, some bread, cheese, and a cup of wine would appear unto me a feast. Surely you would, and a great kindness that would be. Oh. This way then? Oh, nigh on 13 centuries old and he still thinks with his stomach. We'd best follow and see if he's more disposed to speak plainly once it's stopped its grumbling. Ключик лежить, який нам уже не треба. Так, ну що, давайте в табір потеревенимо із чарівником. Де цей чарівник? Все він. Розказуй давай, Елмістер. Now, I hope you don't mind my having ingratiated myself Елмістер into the Авраам. most palatable. Yes, what a delightful wedge of old Arthurian, that plenty to digest. After all, a good deal to stew over, if you will. Words ladled with import should be savored so as to better absorb their meaning. Wouldn't you agree? Elminster. Right. You see, Gale, my boy, I've come to address a most pressing matter. I'll speak as plainly as I can, forswearing the accustomed frills that decorate my speech. I'm here on behalf of Mistra. The message and the charge I bring you are hers. I could debate you on that. You know where you went wrong, Gale. No, we needn't dwell on that here and now. Mistra would consider forgiveness. She would consider what she considers. Mistra is aware of the misadventures that have befallen you both. She knows of your strife with the Absolute, that most insidious of evils. Alas, the creature that afflicts you, the ill-begotten magic that it weaves, is inextricably conjoined with both the greater purpose and the greater master that it serves. You must know that the Absolute is more dangerous than you can possibly conceive. It threatens all who live, even those who are undying. It threatens that is why I have come here to charge you, Gale, with its destruction. It is Mistra's belief that only you can. The orb. Precisely. Mistra has granted me the power to stop the clock, as it were, on the orb's rush to overpower you. Instead, you will be able to unleash its lethal combustion at will. Interesting. This could be You must find the heart of the Absolute, whatever that may be. Ну, побачимо, якщо дійдемо туди. Можливо, і використаємо тоді Гейла. Угу. Всі виграші. But I will not have you sully this. It's all right, Elminster. If ever gallows humor were appropriate, this is its grim, smiling hour. Grim smiling hour. No pleasure saying this, my friend, but such is Mistra's will. With that, I've said my sorry piece.
Idalion Thras Annas Dithra. It is done. Both charge and charm have been committed into your care. To you, I commit into care Gale himself. I count on you to shepherd him well on this strangest of Or some other fortune altogether. Like moons make swell and wane the nescient seas, so too the skies-strewn gods ordain the tidal fates. And yet, an ocean born in lonely hours, come ebb, come flow. Even the waves of fate can break upon the shores of will. Farewell, my friend. Farewell, Elminster. I'm glad she chose you. An audience with Elminster is never less than memorable. I'd have hoped to introduce you to him in less dire circumstances. But those are hard to come by these days. A wizard doesn't reach Elminster's age without enjoying their home comforts. Those who seek danger over cheese, for Mystra to have sent him. The severity of her bidding could not be clearer, or weigh more heavily on me. Time seems so infinite when you're young. A month is an age. A year is a lifetime. It is a strange feeling to realize how little of it one might have left. Of course, we offer the clearest solution to our problem. All I have to do is, then the slate will be clean. Wrongs will be righted, the abs and I along with it. Так, а тебе можна, до речі? Нічого не можна. Ладно. Possibly the most spectacular one ever conceived. But I'm living on borrowed time, in more ways than one. That remains ahead of us for now. Можливо. The heart of the Absolute must be discovered before I can stop its beating. Let's save such certainty for the moment such a decision is upon us. You may feel differently once we know what we're truly up against. Так, Гейл, мені не подобається, що ти приховати в розмові. О. Так, ну що, гайда. Збережемося. Титулку нам зберігатися. Угу. Це вони пройшли звідти. До речі, ми можемо вивчити це закляття? Стіна каменю. Де вона? Можемо прикликати малих елементалів. Так, стіна каменю у нас 5-го цього. Чик, ну пішли давай. Так, тут нам потрібно світло. Those shadows. There's power coursing through them. Да, тіні Седрта. Так. Гейл. Світло, дія. До речі, чого у тебе так багато світла? А, у тебе замовляння світла. Ну, окей.
Тоді давай кільце поміняємо тобі на що-небудь інше. Так. Ну, давай це візьмемо. Так, а ти? Ти міняй давай кільце на їдкий перстень і на рукавиці стрільби. А то ми, як завжди, будемо не готові. Так. Ти давай світло. Світло запусти. Чуджу, хорошо. Let's get on with it. Тепер ти світло запусти. Ну, погнали. 2 світлових хлопчика. Дівчинка. Я перший раз, коли сюди... А, в неї так. Її так по барабану. Так, заберемо, поговоримо з нею. Що ти нам розкажеш? Да, на тебе не діє. Not as badly, at least. Do you know what this means? I must be blessed. Lady Shah is protected. She loves me. She must do. You're resourceful. You'll find a way. Don't give me that look. It's a good thing that I'm resistant. Lady Shah wouldn't bless me like this for no reason. Those signs we found about dark justiciars. Perhaps they were no coincidence. Так, тоді тобі світло не надо, дай мені світло. My faith protects me. Ти можеш ще раз світло зробити? Можеш. Давай на мене. Тобі по барабану. Так, сумка темно-тіне корінь. Тут що у нас? Спальник, бочечка. Бочечка, давай все в припаси. Скриньку. Так. Що тут у нас? Так, це у нас на продаж. І золото. На продаж. Так, щоденник друїда. Моторошна ніч. Мене оточено. Палицю візьмемо так. Так, натхнення отримали. Не знаю, що це. Так, цвіт. Нехай продамо. Багаття. А ну потухне воно, ні? Не потухло. Так, що у нас тут ще є хорошого? Чорний олеандр. Знов чорний олеандр. Тепер ми можемо зробити екстракти добуть. Хай будуть. Так, там у нас що? Тут у нас нічого. Ох, і дощ у нас іде. Лупашить прям так хорошо.
Так, кільце якесь треба дістати. Ну що, вон там нас чекають товариші. Так, у нас забафи якісь є. Давай. Так, а у тебе щось на концентрації є? У тебе на концентрацію, по-моєму, нічого нема. А чим ми будемо бити? Концентрований вибух. У тебе є концентрація чогось? Нема, давай. Сувої. Сувої. Так, це у нас магічна зброя до довгого відпочинку. Так. Давай її зробимо магічною. Давай. Так, у тебе концентрація пішла, да? Окей. Ти не можеш. Так, а у тебе що за концентрація може бути? Ну ти будеш валить. Може поспіх накинеш. Ну, давай поки тебе не будемо чіпати. Давайте всі сюди. Гейл, підходь сюди, давай. Так, підходимо сюди, підходимо. О. Все, чекаємо. Stop! Who's there? It'll be you unless you show yourself. Come out, slowly. Так, що таке? Куди ти пішов, чувак? Не йди туди. Не йди. Move in. Бо тобі щас буде боляче, Йонас. Jonas? Can you see our torches? I can't see anything. Something's wrong. Follow my voice. Come back to the light. Who's there? Meg? Is that? Ну все, Йонас, до побачення. Jonas? Я грав за паладіна, його підчинив собі. Ого, який ти страшний. Jonas. Harpers! You heard the man! To arms! Так, що у нас є? Ми мітку вже не можемо кидати. Оце що у нас? Можна таку штуку зробити собі. А у них є опір до психічної шкоди? І а у них до психічної немає. Давай візьмемо психічну штуку. Але якщо я так зроблю... Блін, у нас не буде. У нас зілля швидкості буде. Угу.
і некритична. А у них є опір до некритичної? Да. Кислотна збільшена вдвічі. Вогняна зменшена вдвічі. Забійна просто так. Ну що ж ми зробимо? Толку нам від цього. До речі, які у них КБ. КБ 13. Спритність у них. Так, а у тебе що? У тебе спритність теж хороша. Проклятий. Мають опір до некритичної, не можуть користуватися. А чужин зброєю користується, цікаво, додаткова атака. А хто із вас перший ходить? Так, оця ходить, да? Будемо тебе вбивати. Так. Це що у нас? Зцілення. Зцілення нам не потрібно. Ну, давай кислотою, хоч ти і менше кислотою валиш. А до речі, оця штука дуже хороша. Давай спочатку кислотною тебе прорубаємо. Ну ти все одно кислотний, да. Да, нормально. Нормально так. Ти хочеш сказати, що ми її завалимо зараз? Отруєння у них. А вони до отруєння їм пофіг. Зато їм променева шкода, хорошо. Прорубуються. Так. Олива точності. Давай точність зробимо собі. До побачення. Так, наступна. Ти тінь. Ти. Ага, оця тінь наступна. Нам би завалити її, давай завалим. Хорош. До побачення. Двох забрали. Я розумію. Ми можемо ще були випити зілля швидкості, ну ладно. Давай сюди перейдемо. Так, а що це таке у нас? Ага. Можна перекинути. Кістка передбачення. Та нехай б'є. Well, look what we have here. I feel cold, miserable. What kind of dark is this? Слухай, треба завалити. I am shielded by Lady Shaw. Давай назад спускайся. Щоб тебе прокляття тіней не чіпало. А чё, 4 ціна? Та нехай тебе валять. Так. Хто у нас далі ходить? Ага. Ти. Ти далі ходиш, да?
Пу-пу-пу. Слухай, давай отак зробимо. Тінь потребує 15. Давай його перекинемо, 20-ку викинемо. Хорош, хорош. Ну, нормально. Ні, ми тебе не будемо. Промажеш ти. Ти промажеш. Що ти відходиш, блін? А, ну тебе трошки врятуємо. Ти ще здохнеш. Угу. Угу. Бубух! Нічого себе, що це таке було? Так, у тебе опір. А що за фігня, чувак? У тебе... Де ти? Не то. Не то. Ваші закляття і так ігнорують опір кислотній шкоді. І як, а чого воно не працює? Не опір. Чого не опір? Ну це ж взагалі не чесно, правда? Ну стоїм. Так, ти у нас хто? Ти ходиш, да? Давай тебе завалим трошки. Атака з посохом. Тебе можна відштовхнути, а толку. Нормально. Така кислотна стріла. Не попала. Угу. Це хорошо. Ну, тебе будемо стріляти тепер. Все. Конець. А якщо ми сюди прийдемо і отак присядемо, ти нас побачиш? Не побачиш, хорошо. Так, а ну що ж. Вертаємося до наших тризубів. Ще одна тінь залишилася, ми не знаємо, де вона.
ціль відсутня. Ну, ми тебе полікуємо поки. Волонем десь сюди. О, попали, хорош. А куда ты утекла? Чу-чу-чу. Чундра. Рівень 1. Давай тебе заморозимо. 2. Так слабо. Ясно. Ага. Так, тепер ти. This way. Well done. Now we've got to move. Keep your torch high. If you step into the shadows, you'll be felled in... That's right. Protected by magic. Oh, if you want to catch your breath. Harper! Так, Карлак, I'll have to, thanks. забери свою штуку. You sense a young woman gazing at moonrise towers in awe. Perhaps one day she will get to gaze out from atop it. Нічна орхідея. А ну, віддай нічну орхідею мені. Так, де вона там? От вона. Старіан. Астаріан. Так, тепер поговоримо з Тінісердою. This place. Угу. There's a power in these shadows. Rings a bell? Why? Oh, hells. You didn't... Joking! They're safe. And beautiful. Ти жартівниця. Thank you. I don't have anything to give you in return, I'm afraid. We'll see. Give me a while to put my imagination to work. We aren't dear friends now, but I trust we can all sleep a little more soundly in camp now. Well, you have an interesting definition of friendly. Так, позбираємо трошки гадостей. А у тебе є такі штуки? Єсть. Зараз ми покажемо один прикольний. Хорошо, хорошо. Куда ти полізла? Зовсім уже? Давай сюди. Чек, що у нас тут? Так, скринька. Замкнено, нічого себе. Давай відімкнемо тебе. Ізі. Так, скелет. До речі, а чо нам... Оглянути.
seen this name before. Да, я чув це ім'я. Yes, please. Так, тут якісь сліди. Давай підемо вниз. Та-дам, родинний перстень, протидія смерті. То, що чувак писав в листі. Хоче забрати її. Ну, таке собі пішли. Так, ти, товариш Карлак, не від... What's that? Ага. Так, давай. Нехай буде. Коріння. Джгутова торба. А що у нас тут по корінню? Можемо залізти кудись? Так. Ага. Заберем. Заберем. О, хорош. Так, що у нас тут? Хто там у нас? Там у нас чувак стоїть, який нам дасть квест. Ми пішли з ним потолкуємо. Ти не серда, а ну спустись сюди. А чого на тобі немає цього? Ти ж на мене зробила це світло, ні? Так, Астаріон, давай. А, ти вже все. Включився, да? Waning mode. I am not people. Though many would question how... A fair point. The murdered lie silent. The raven asks, then you and I were fated to... This woman tended a bar where she took her patrons, yet she turned their words into knives. They died because of her. And to this day, her victims lie unavenged. The fugue plane is no obstacle to one. I seek a record of this. Through it, Okay, I can пошукаем, summon her пошукаем. spirit and force her to face trial. Not for once. Your soul Кто sparks ж ты with такие? justice, with fortitude. Will you take it? I thank you. As to the... Go to the distillery. The one... Ну окей. Так, що ми тут можемо взяти? Пахощі на продаж. Срібну тацю на продаж. Срібний келих на продаж. Серп на продаж. Жгутову торбу. Завжди тут все. Так, зараз зробимо маленьку перерву. Сорян.
Так, я повернувся. О, чорний олеандр ще є. Хай буде. Ну, погнали. А, у нас там... Ні, туди ми не підемо, там нас чекає... Там нас чекає погана штука. Все, що я можу сказати. Так, що у нас тут? Тут нічого хорошого немає. Так, тепер невдача, да? Якщо зараз ми з тобою все зробимо. А, стоп, а де її закляття? Чого воно, до речі, не додавалось сюди? Не, стоп. Оце мені надо. А, у тебе немає ячеек. Ага. А все одно дивно, що не добавилось. А що у нас ще є? Почекай. Стримати персону є у нас тут? Є. А цього немає, да? Блін. Ну, давай. Зілля. Нам треба ця штука. Рівень 3, блін. Слухай. Тоді ми прийдемо повз цю штуку. Бо вони нас заклюють. Вони нас заклюють. One with the weave. Може ти можеш вивчити це закляття? Може воно є тут? Може ти його знаєш навіть? 3-й рівень, не знаєш нічого. Thing's been consumed by the shadows. Poor fella. Ага. Trust no. Well, hello. Якісь яйця. Easy. There is work to do. Ворона не чіпаємо поки. This place is protected. Must be the refuge the harpers spoke of. Shadows can't penetrate it. Так, давайте поговоримо. Step forward and keep your hand. Easy. He's with me. Come. Ну, кам. Jahira. Кам так кам. Джейхера.
Це, я так розумію, так, хто з оригінальної серії Baldur's Gate. Що я говорю, Гейта, Baldur Gate. Так, давай, що ти хочеш сказати? Опліла мене, негідниця. Що далі? Nervous? Так. I've an ink. This is why we're here, you see. Бачу. It's that it knows its own kind. You should never have come here, true soul. A pathetic deception. Stop! What are you doing? He's the one who saved us! He's the one who protected the Emerald Grove. Yup. Didn't leave a goblin standing. Not so bad to hang around with either. Спілкуватися з ним приємно. One from a harpy and one from a mad druid with a snake. Didn't make a fuss of our thieving either. I pretty much trust him with... A true soul with a mind of his own? How is that possible? Possible. Ладно, розкажемо їй. Подивись, у нас артефакт є. What in the hell is that thing? Congratulations. You've earned yourself the benefit of the doubt. Hear me, Harpers. All clear. At ease. I'll not pretend to understand what that artifact is. But tell me, why have you come here? Then our interests align. We must all cure ourselves of the entire cult of the Absolute. There's food in the inn over there. Beds too if you require rest. Hello, settle in. Then come join me for a drink. You... Обов'язательно. Так, з ким ми поговоримо? З Карлах? Oh my god, soldier. That's Jaheira. The Jaheira. Don't you know the whole story? Years ago, over a century, Jaheira was part of a group that saved Baldur's Gate from Saravok, a Baal sport trying to plunge the city Брама into war. Балдура. My mum used to tell us stories about them. The legends who protected the city from evil. She said Jaheira was a powerful druid, Прям легенда. tough. I've told myself those stories 1,000 times since. I never thought can't believe she wants to talk to us about working. Так, все, поговорили. Давайте в табір змотаємося. Що ми зробимо в таборі? Нам в таборі хотів подивитися в наш ящичок. Так, що тут у нас? А у нас тут майже нічого і нема. Ну окей. Давайте назад. О, давайте Гейла поміняємо. Фу, Гейл, сорян, але нам для торгівлі треба мудрість. А мудрість у нас є тільки у товариша, верніше харизма. 13, 12, 8. Так, ні, давай візьмемо Віла, підемо. Віла трошки. Стоп. Нам треба Віл. Віл, ти де? Ти тут, ні? Ні, там Віла немає. А, Віл є, стоп. Well met. Sorry, but Приєднуйся. there's no room for me. I like how... До речі, що у нас там по розвитку?
2900. Так, не так і вже багато залишилось. Так. А ну, поговоримо з тобою. Дай нам рюкзачок дай нам. Так, в товарах. Знижка 30%. Давай тобі чуть-чуть збільшимо знижку. Це що у нас? Надійне зілля. Я от не знаю, нафіга воно взагалі. Скільки воно коштує, 11. Я ним не користувався зовсім. Так, прості чоботи. Мапу. Цю штуку. А, оці кусочки нам треба. Так, давай одну свічку, 2 продамо. Чик. 114. Маски. До речі, цю маску треба віддати Астаріану. Мабуть. Кінжал. Що за кінжал? Рджавий кінжал. Так, серп. Тут маска є. Це треба скинути, нам воно не треба, чому ми його тягаємо з собою. $164. Бананчик гнилий, морква гнила. 173. Одну лопату давай з багрем. І тут у тінісерди була лопата. Так, що у нас? Цей довбня. Книжечку, підвіску. Нічого, я тягаю ці круги, вони по 0,5 кіло. Так, це що у нас? Згар. Так, туди ж, все туди. Зламаний спис. До речі, нам треба сходити ще. Так, перлина. Це що у нас? Цвітопляшич, це віл. Віл, що у тебе є на продаж? Сюди, сюди, сюди. 390. Ну давай торгуємо. Так, 39. Знижка, маленька знижка, ну ладно. Дивимося, що ми візьмемо. Оцю штуку візьмемо по-любому. А є електричні стріли? Нема? Так, ну закляття нас поки не цікавлять. Що це у нас таке? Молот. Молот таке собі. Лук. Лук, до речі, можна буде дати нікому. Сулиця. Так. Тінелаз. О, плащик. Плащик заберем. Таке собі. Ага. Да, візьмем. Візьмем нашей 800, да, блін. Дорого. Опір до вогняної шкоди. Ну, таке. Зміїна луска. О, повний модифікатор спритності. Тебе, коротше. Ну, ти можеш, звичайно, одіти це. Ну, у тебе плюс 2 кутяча грація, а тінісерда може взяти собі таку штуку? Ні, в неї круче. Так, тріскучий попел.
Що це таке? Вони захист від снарядів. Угу. 10 ходів. Щит. Ну, до речі, непогана штука. Можна на цю нацепити щит. Але ми візьмемо оцю штуку тобі. Ну і давай цю візьмемо вже. Все. Піти. Так, раз, 17. Так, де ця нова штука? Цю штуку візьмемо тобі. Стоп, ще ми щось взяли для тебе, да? Що ми взяли? А, ми плащ взяли. Бу. А що у нас по захисту? 17, у цього захист 18, буде 19, да? У цього захист 20, у цього захист 19. Ну слухай, ти сама не захищена. На тобі плащик. Буде 18 у тебе. Чого ти ходиш з цією штукою? У тебе ж був хороший посох. Хоча вона магічна зараз, нехай буде. 6-13. Пішли поговоримо з Дамоном. The pride of the gate. Hey, it's Damon! Let's say hi! I've definitely seen that ox before. Has the Kарлak! I thought you'd be in the city. Off the anvil into the forge. We'll find. Before you run off in... Well, two things. I only need one more piece of infernal iron to craft an... Touch me! Exactly! Oh my god. Hang on! I think you'll want to hear the bad news. Yeah, sure. But first, fix me. Please. Сейчас пофиксим тебя. Fine. Well, go on then. I don't enjoy saying this, Kарлak. But there's no two ways. It's simply too hot to exist here in the material plane. Unless you return to Avernus. For good. This thing is going to blow. Sooner rather... But still, you... Yes, but... That's all I need to know. Do it. Please. Same as last time. Only one way to find out. You feel so nice. Ми ж з тобою романсимося. Побачимо, що буде. I can't believe it. Thank you, Damon. Thank you so much. It's the least I could do. That engine of yours. It's contained for the moment, but it's just too hot to exist here in the material plane indefinitely. I know you know that, but the thing is, there's a cure. I wasn't making any headway with the mechanics, none at all. The environment here is just too cold to sustain metals like the ones inside you. You have to return to Avernus. The minute I set foot back in Avernus, Zarya will force me back. I get that, but don't rule it out. I won't stop trying to figure out a cure, but at this point, I think we all have to face the inevitable. Right? All this doom and gloom. Thanks, Damon. Really.
You've given me more than I could ever repay. It's been my pleasure. Окей. Так. Поговоримо з нею. This is the best day. The best day. Me too. Whenever you want to turn in, I'd love to take this whole touch thing for a test drive. Нас I know we have important чекає things to do, романтична сцена. We deserve a little sweetness too. Oh man. Так. Що я ще хотів? Так, Карлак. Отдай цю маску Астаріану. І оце залізо Астаріану віддай. Так. Тут що у нас? Ще одна маска, маску Астаріану. Так. Віл. У Віла нічого нема. Хорошо. Glad you and Kарлak. Давай, Дамон. A makeshift harper's fire might not. And if you find any interesting materials in need of working? I hesitated to mention this back in the Druid's Grove, for obvious reasons. But no one has earned my trust, if not you. When Elturel was dragged into Avernus, I was drafted into a devil's smithy. It should have been awful. I could sense some. Smell it almost. Somewhere in the area. If you find it, bring it to me. I'll make something incredible. Окей. Здається, в мене є цікавий матеріал. О, ось такі пекельні маски. Можеш з них щось зробити? Давай оце спочатку. Absolutely. Так. Rare to get your hands on. Так, що ти дав мені? Якийсь дефектний обладунок. Слабка, так. Важкі обладунки. Угу. Ну, слухай. Непогана штука. Але мені треба ще одну штуку. Щас. Матеріали згар. Нам треба, до речі, я хотів оце відправити в табір. До скрині. До скрині. А ця штука нам теж. До скрині. О, у нас ще ріг є, прикольно. Треба буде його використати десь. Так, когось із вас я бачив. Це теж до скрині. До скрині. Сербуала, він нам треба, цей сербуала. До скрині. Так, тут що у нас, віл? А чого тебе ця стріла? А дай сюди мені. Хороша стріла. І цю теж стрілу. Так. Тут бачу, що... А, так я це і віддав згар. Все, я зрозумів. А, ось він. Атамантиновий згар. Я про нього думав. Зламаний місячний ліхтар. Це на продаж. Це що у нас? Уламок пам'яті. До речі, Тінісерді треба. Хай вона... Ми ще до сих пір не відкривали книжку, да? Треба буде книжку відкрити ще. Ось цим з Гейлом. Нехай у Гейла буде. Так, Тінісерда. А ну.
Давай використаю цю штуку. A dull crystal glowing only faintly. You heard its like described before. A memory shard used to store brief mental impressions from the user's... Ні-ні, давай перекинемо ще, що це нам невдача. А ну давай. The crystal's glow swells, drawing you into its depths. You are transported somewhere deep, loud, and hot as the hells themselves. Within the Underdark's bowels, beyond an ancient stronghold, hovers a giant hammer, waiting to fall. An echoing clang, and you're back to yourself, left only with a firm sense of a place, a grand forge. Хорошо, так, продовжимо далі. Need anything? Так, маски, давай маски. Using something that's already fabricated is tough, but I can try. How many do you have? 4, я не знаю, що треба дати. Давай 4 I thought дамо. I sniffed American scent somewhere. American masks are brittle, so what I make won't last as... There. Be careful who sees you. Так, що нам дали? Так. Завдає об'єктам неподалік вогняну та громовшу, відкидає їх. Ага. Можна кидати. Прикольно, прикольно. А, куди ти дівся? Need anything? Так. Так, отакий метал у нас трапився. А ну давай. It's perfect. Really. Just a moment. I'll be able to work this one quickly. Ти дуже швидкий, хлопчик. Дамон. Не поспішай. Ми почекаємо. There you are. О, класна штука. Одеваем. Ну ты прикольный, прикольный. Так, давай ще у нас есть штуки. А скільки ж у нас цих штук? Давай, раби. Так, дефектні рукавиці. Так, слабкі удари зброєю. Удари галеруч. Слухай, це непогана штука для Карлака. Але він... кровотечу можуть. Слухай, давай спробуємо. Так. Давай ще пакуємо щось. А що, вже все? Більш нічого нема у тебе? Все віддав. Так тобі ще ж залізо є, алло. Давай викувай нам що-нибудь. Ні? Ну давай просто подивимося. I'll be here if you need anything else. А куди ти дівся? Я ж продав. Так, стріли. Оця стріла нам треба. Блін, так дорого все. Ну, а що робити? Візьмемо. Молот. О, магічна підзарядка. Пактова зброя. Так, улюблена.
1,6 блискавкової шкоди завдає ще. Ну, можна зв'язати її, да. Булава. Спорядження. Клинок шип. Може Гейлу взяти таку штуку. А чого у тебе вогняна шкода ще? Звідки вогняна шкода ще? А на чому ми можемо сконцентруватися? Навіть не знаю. Блін, ну ця класна штука. Блін, треба дати їй. 2800. Ну що, будемо копити. І лук тут класний є. Лук, який дає поспіх, і ще й опір дає, і теж коштує 2800. Блін, треба гроші збирати, хлопчики. Ну що я, можна його обікрасти. Малий арбалет. Малий арбалет треба купити і віддати Гейлу. Так, а у цього що є? У нього ця штука є класна. До короткого відпочинку. Не виявляє вас. 13:30. Ну це взагалі. Молот є. Сокира. Угу. Так, тут у нас що? Тут просто сокира. Так, дивимося. Стандарт, стандарт. Стандарт. Просто стандарт. Теж стандарт, стандарт. Кіраса. Так, ну такого більш нічого хорошого в тебе нема. Це що у нас? Ага, це я йому продав. Пау-пау-пау. I'll be here if you need anything else. Окей. Мені цікаво цього вала. Його можна забрати, так як в першому акті, постаратися зникнути кудись, або втекти, а потім прийти до нього і побитися. Головне, щоб він не убив Дамона, да? Будемо пробувати чи ні. У нього там якийсь предмет хороший є. О. А що у нас зілля? Ми вже будемо відпочивати, правильно? No, still incapable. Not for you to know. Come close. Are you satisfied? Ой, ми пропустили, йолки-палки. Keep quiet, and you won't have to find out.
Good little hero. Ну ця тварина перетвориться в цього, коротше. Я не знаю, треба його вбити. Ну ладно, я ще погуглю. Не хочу його зараз вбивати. What now? A crooked touch. Що таке силовий провідник? Угу. Не знаю. Давайте пошукаємо, що тут є. Just a peek. Ну, буде тут щось хороше. Щось гарне для нас. Нічого у нас тут гарного нема. Пик. Давай заберемо ці ганчір'я. Понятно. Так, ну що, побродимо, тут ще пошукаємо всяку штуку. Хорош. Jahira's godsend in the... Окей. Так, ну нам надо 2800. Ми ж пам'ятаємо, для меча. Тому збираємо все, що можемо, і продаємо. І що у нас? Барикада, постріляємо, не треба нам стріляти в неї. Це все продаємо. Одинички. А, даже так. Це хорошо. Може тут щось є ще? Так, давай продамо це все. Need anything? I'll be here if you need. Окей. Тут що є? Нічого нема. Да, відро нам не треба, блін. Так, тут купа всяких... Давай назад.
Ну ладно, поки сюди не підемо, давай, йдіть сюди. А чого на вас світло не діє, я не розумію. Ви ж всі під дією світла, ні? А що на тобі світла нема? Ти ж весь в світлі. Міністер, да, що ж? Почекай. Вся штука есть, и ця есть. Ну окей, хорошо. Все же есть, правильно? Есть и все. Так. Де цей малий? Давай сюди. Давай сюди. На продаж. На продаж. Сюди. Книжки, де книжки? Книжки, ладно. Давай же Херой поговорим. Please. To your very good health. You perceive a faint hint of... It doesn't spoil the taste, if that's what you're wondering. Indulge me. Bottoms up. Well over a century old, and yet it hasn't lost a hint of flavor. Still not quite so sure about you, though. People tend to lose more than just flavor when illithids get their hands on them. I speak from experience. There's an air about you. Something alien. Answer me true and do not lie. The parasite is changing you, isn't it? Changing. Look around you. Good men, good women. If we're to survive, I have no choice but to trust you. Can I? Good. I have every reason to be cautious. I've traced the cult of the Absolute is spreading through the city. Quietly, quickly, and with unsettling deliberation. We tracked them to this ancient village, only to be faced with a man we killed and buried over a century ago. General Gadrick Thorm. Remember that name. He's the leader of the Absolutists. He was a Sharan once. Took to building an army of dark justiciars beneath this very village. Alongside the local druids, we made it our business to see him deposed, dead and buried. But he's returned. Not only does General Kedrick Thorm live again, it seems he is no longer mortal. He has become, in fact, invincible. We met him on the road here, commanding an army of the Absolute, intent on destroying Baldur's Gate. I put an arrow through his eye myself, only to watch him. He healed, right in front of me, and chased us into the shadows. You are that hope. Protected by your artifact, you can find out what it is that makes him invincible. So once Gedrick is without his shield, the sword, together we assault his tower and put a final end to this blight. Any cure starts with whatever magic Gedrick's using to control these tadpoles. It must be. Until then, we keep drinking wine when we meet. You're not our only secret weapon. Isobel. A faithful she cast the moon shield around the inn. It's the only reason we're still alive. She's upstairs in her chambers. Tell her I sent you, and she'll see you through the shadows safely. Але ми туди не підемо поки що. О, хорош. Так, а тут нас чекає товариш Рафаель. Your move, Maul. You trapped me? I didn't even want to take this one. Kalimshan rules, dear. The first piece touched is the first piece moved. That's garbage.
No matter where the night goes, I'm gonna lose it. Then make the sacrifice useful. Guard your mistra, or come for my Cyric. What's going on here? Look who made it. For once, I saved your butt out there, didn't I? We're square now, Chief. Say, do you play lance ball by any chance? It's my... The keen gleam in Moll's eyes reveals the lie. She knows the game well, and she wants to win. My, the Thescan double counter gambit. Vicious. Exactly what I would have. How's that for Calamsham rules? Brava. Lovely work. You will consider. Можливо, можливо. What a lovely specimen she is. A blushing apple begging to be plucked. Please let me smack this creep. Her victory was hollow, of course. Frankly, I expected better of you. Did Moll ask to have your god win the game? Hell is wherever I take it. But don't you worry about Moll. It goes without saying she still has the unconditional freedom. Besides, I do enjoy being in this neighborhood again. It has such a rich history of abject and tragedy, my friend. Well, there's my bread and bloody butter. But, of course, those curious little marks. Something important to your master, no doubt. But what? A love letter? A warning? But of course, you'll have to do something for me first. Let me think about it and get back to you. She won. She has a taste for it now. But enough about my lesser pursuits. Why bother with trifles when I'm in the... Tell me, oh apple of my eye, how have you been? You don't have any gills to get green around yet, but you do look a little worse for wear in this light. All thumbs, rather, the way you've been stumbling about the place. But in fact, I'm quite confident you still have a few good days in you yet. Precious, I really am at my magnanimous best when people make an effort. See you soon. Так, що ти тут робиш? Ah, you found your way. Good. Да. Давай, я на стрімі закриваю. I thought I'd scout ahead, check for any nasty surprises, of which I found a great deal. Shades, death, harpers, flaming fist, and this, of course. And there's a recipe I'm trying to replicate. That is, if you're still going to help Wulbren and the others. Та збираюсь, давай. In that case, a new type of smoke powder. All the bang and boom of the original, you'll need it. If you're going to survive, you'll need it. If you're going to get into Moonrise Tower, you'll need it. If you're going to save Wulbren. They didn't get trapped. They were kidnapped. Taken against their will by those cultists.
If I ever get my hands on one of them, I'll do my part according to my... The brilliant retort will aid you. Thus, I will make it. Let's not ruin the surprise. You, some of us... Блін, щось ми натхнення отримуємо. Так, давай з Вілом поговоримо. A blushing apple begging to be plucked. Raphael's angling for the girl's soul. We should at least try. The girl, man, I think she's clever enough to flee before the jaws close around her neck. One way or another, she'll see there's no winning Raphael's game, and she'll walk away. You've seen what happens when a bounce. I can't imagine what cruel penance Moll would pay if she were ever to resist that fell. Давай з Мол поговоримо. А де Мол? Мол тут повинна бути. Куди ти ділась, Мол? Come here. Perimeter's clear, Mom. Good. We'll leave soon. Ну давай сюди зайдемо. Що у нас тут? Nice to see a friendly face. Так, хлопчики, давайте кажіть, що там. Такі розумні. Flame color. That's your name, isn't it? Art color? We need you, sir. One of our own's been taken. A Grand Duke. You might know something that could help us bring him back. We found him out in the shadows, just wandering. Nothing survives out there for long. Don't know how he made it. This is no physical ailment. It is a spiritual malaise. The man's mind has been gripped by the Shadowfell, yet it has not broken. No idea, I'm afraid. Whoever it is must be someone important to him. He's been saying the same thing over and over. You hear me, don't you, sir? You might not be able to answer, but you hear me. A century locked inside a Sharan curse will do things to a man. But you're not alone, sir. We're here with you. And I'm sure you've got relations, maybe some long-lived friends even who want to be seeing you. No, not till I met Art anyway. It seems to be all he remembers. This was in his pocket. He doesn't seem to have any reaction to it now, but he held on to it for 100 years anyway. Thank you. Так, пом'ятий лист. О, де цей лист? Останній промінь. Дом зцілення. Значить, нам треба йти в дім зцілення. Так, срібна таця. Так, так. Кінжал на продаж, все на продаж. Все на продаж. Сорі, чувачки, нам треба гроші. Стопе. Стоп. Ти щось далеко побіг. Куди ти біжиш? Я тебе прошу взяти чернильницю цю. Підібрати. Куди ти пішов? Безтолковий. Книга.
Да куди ж ти пішов? Стоять. The last light in does not permit the bearing of arms. For the safety of all patrons, please leave your weapons at the door. Так. Давай це все підберемо на продаж, на продаж, на продаж. Так, мол. Nice strategy if we put our heads together. But Raphael's offered me a partnership already, and it seems... No, kid. No. You aren't joking. I kind of believe in more than that. Protection for me and my kids, that's... Her smile is broad, her eyes twinkle. But I haven't accepted nothing yet. Sounds like you're in deeper than I am. He said he could get me and my gang to Baldur's Gate. I reckon he can do it too. And also, when we get there, I'd be head of the Thieves' Guild. Easy for you to say. You can do what you want. Look, you saved us. Not knocking that. But after you left, Zevlor lost his nerve. Now there's no grove, no coin, no one taking us to this... Maybe I'll make a deal. Maybe I won't. But it'll be my choice, not the devil. Ех, ти ж така скотинка маленька. Давай ще поторгуємо з тобою. One of the worst things about getting old. Watching kids make the same exact... Then again, Mol's a hell of a lot smarter than I was at that age. Maybe she'll figure it out. True enough. She'll go far in the city. Тут у нас кільце десь лежить. О, оцей перстень ми віддамо товаришу. Так, де він? Не то. Так, що у нас тут? Нічого у нас тут нема. Ясно. Так, ясно. Йдем, стоп. Тут що в бочках? Нічого. На продаж. Тут у нас що? Нічого. Тут у нас щось буде. Давай сюди, все на продаж. А може зробимо п'яний білд п'яного монаха. Так, ха-ха-ха. Вставай давай.
Тобі треба чоботи. Яких ти не падаєш, да? Так. Чашку заберемо, все забираємо. Нічим не гребуємо. Все. Давай тут подивимося. По ящикам пройдемося. Нічого нема. Perimeter's clear, Mom. Yes, Mom. Yes, Mom. Хто там Yes, Mom говорить? Так, ящик. Ящик. Нічого нема, да? Best foot forward. Так, ведмедяка. Vicious, but adorable. Ferocious looking beast. Although your stuffing might be leaking. Dark more the wicked. Imagine meeting him in the flesh. Or rather, in the hide and stuffing. Так, що ще пошарахаємося тут? Everything from the wood of sharp teeth to Cloakwood Ага. was his hunting ground. Це нам не дають Until a обшукати. small army rallied to take him down. Водичка. Тут ще купа ящиків. Давайте нам щось гарненьке на продаж. Так, що тут є? Ганчір'я. Ящик нам не треба. О. Так, хорош. Так. Any help from Jane? She wants the same thing we do. To save the city. But she doesn't care if the Rancher lives or dies. I wouldn't go that far. Her focus is on saving the cult. And I suspect she'd sacrifice anyone to achieve that. I realize doing the best. She'll find signs of waking. У нас води вже достатньо. Ну тут нудний лутінг. Що у нас? Давайте винця заберемо. Оу, не то. Відкрити. Ясно. Ясно. Нічого нема. Бочка. Окей. Зараз пошукаємо там. На продаж, на продаж, на продаж, на продаж,
На продаж. На продаж. Алкаши ми з вами всі. Так, ну ми якусь сотню вже зібрали. Я сподіваюся, з цього всього. Так, хорошо. Тут що у нас? Бочка. Бочка. Так, покопаем тут. Золото. Ой, хорошо, золото. Я люблю золото. Ой, там щось є. Так, тут що у нас? А тут нам надо відійти. Ну, товариші, всі сюди. Watch your back. Давайте заникаємося. Я... Хорош, хорош. Головне, що нас не... Ой, там якісь бандити. А ми правильно зробили хоч? От туди ми не підемо, це точно. Бо нас тут зараз з'їдять оці товариші. Жахолапи. У них є аура страху і у них є параліч. Навіть на 8 рівні треба приходити сюди, щоб... О! Давай сюди, давай сюди, давай сюди. Нам туди ще рано йти. Хорош. Так. На продаж 17. Фу, тут бабла, короче. Просто немерено. Троечка. Куди ти пішов? Іди сюди. А, ти тут знайшов даже. На продаж. Арфісти.
Так, що у нас тут ще залишилось? Бочки. Так, хорошо. Тут що ми не забрали? Так, що у нас ще тут є? Підібрати. Чудово. Тут щось є, а тут щось є. А в цих ящиках щось є. Так, Карлак, іди сюди. Іди удариться в цю штуку. Хорош. Якусь бочку підібрала. Так, що ми тут взяли? Хмара кінжалів. Відмички. Іди сюди. Що у нас тут? Та ладно, що ти? Нам от сюди треба, до скриньки дійти. Poor Kарлak. She can finally seek out the touch of another, only to be told she might be difficult to say. A fellow servant of the Night Singer would surely be an ally to me under most circumstances. Very serious of you. But go ahead. Even if I could remember, I'm not sure I'd tell you. I don't want your ego to get overinflated. Така ти, да? Зроби мені ласку. Так нечесно. Так, що у нас тут? Перстень блиску. Хороший перстень, віддамо товаришці. Так. Оце. Де цей перстень блиску? А промениста куля у нас -1. Тобто нашу броню збільшує набагато. Так, що у нас тут? Ясно. Нам туди не треба. Так, ну тут ми вже все зібрали, що можна, да? Тут іще одна є ця. Та, ну що ж ти стріляєш його? Пусто, пусто.
Відмички. Все. Давай перемещаемся. Сюди. Так, сигарка вже докурилася. Я думаю, ще може трошки пострімить. Так, все цікаво. Давай все продамо тобі. Да, давай. 360. Це все, що ми назбирали. Слабовато. Давай бочку цю продамо. Пляшка. Що за пляшка? Вода. Трошки води продамо. Тут трошки води продамо. Відро давай продамо, воно нам не потрібне. Так, і ти щось ще набрав, якоїсь гадості. Що це таке? Це ми не продамо. Це теж. Вода. А води у нас. А тепер я хочу сходити ще в печерку. Давайте зробимо так. Треба яйце. Яйце треба в печерці взяти. А печерка у нас... Печерка у нас тут. Нарешті. Та ні, ну куди ж ти повалення робиш, а? Чого ви там кричите? Недорізані. Де яйце ведмосича? Ну ж тут було. Нема. На жаль. Такі розбиті яйця і все. Угу. Так, ну окей. Давай сходимо. Що ми зробимо зараз? Ми зараз капштук. Це ми старіну віддамо.
Астаріану. This vessel is at thy disposal. The vessel only stares blankly. You'll need to make room in your party. This. Так. Is that blood? No, never mind. Так, а ну давай роби нам все, що можеш. Де наше направляння? Еліксири. Блін. Давай це зробимо. О, гірський велет є. Так. Нехай буде. Злоба, дров. Так. Нехай буде. Нехай буде. Теж нехай буде. Все, солі немає. Так, що ми ще можемо зробити? О, тут ми можемо наробити ці штуки. Скільки влізе. І що ти нам зробив? 2 цих. Ну, нормально. Жалко, що потужне зілля одне. Так, все. Кому там вигнали Тінісерду? Де Тінісерда стоїть? Так, Карлак, це не ти. I was hoping you'd come to chat. It seems like you have ample company already. You're wonderful. Wonderful, wonderful. Так, давайте. Сюди. Підемо заберемо собі світло, щоб нам можна було пересуватися в тінях. Зільним фею. Так, що у нас по бабулетам? 2400. Маловато. Так, Тінісерда. Пішли. You mean to reach the path to the tower yet? The cultists have found a way to move. The cultist convoy crosses the land as we speak. I've readied an ambush. Say the word, and we fly. Splendid. Harper's with... Ну, пішли, давайте. Keep steady. We're closing in. There was a struggle here. These people didn't want to go wherever they Потім were taken. обшукаємо тут всіх. Get into position.
ключ, скелет. Але у нас тут є одна справа. Ну що, поб'ємося спочатку. Спочатку можна побитися з товаришами. О, тут вони. Десь сидять. Есть? Контакт есть. Де ти там заховався? Все, ти заховався. Так, а що ми можемо зробити? Покласти. Взаємодіємо. Тепер робимо так. Так, де воно там? А як незручно. Давай. Так мы так можем всех раздолбать, да? Де ти там? А, ти нас побачив нарешті. Нарешті ти нас побачив. Що у нас, зброя ще горить? Ще горить. Хорош. Ми вже нічого не можемо зробити, крім цього, да? Ну, непогано, чуєш. І сховаємося. Заховайся. Нам надо... А, я ж весь час в цьому. Окей. Твій тайм, давай тайм. Хорош. Що ти ще можеш зробити? Проклясти його. Тут у нас інтелект, мудрість. Давай мудрість тобі проклямо. Давай, сюда идите. Так, заскочені. Ти можеш в нього кинути чимось? Так, щоб не сильно. А, ні, тільки так зробити. Шляху немає, блін, жалко. А в кого ти можеш кинути? Далеко. А цього шляху немає, да? Чи можеш кинути нього? Блін. На жаль, не можеш, да? А, що ж ти такий? Нехороший. А вистрілити можеш? А давай тебе спалим трошки. Ну як неможливо? Що значить неможливо? Ах ти ж такий. Нехороший. Неможливо дістатися. Шляху немає. А в кого є шлях? Далеко. А вистрілити можеш? І вистрілити не можеш. Що ж ти ж такий? І в цього не можеш, да? Може якусь бутилочку кинуть.
Давай так зробимо. Хорош. А тепер ми в тебе кинемо щось. Ти не проти? Ти здох, ні? Не здох іще. І вистрілим в тебе ще. Ну, вообще класно. Давай, здохни. Ой, хорош. Ти ще не здох, да? Блін, погано. Так, ти. Ти здохнеш сейчас. Хорош. Тих ми не можемо стріляти. Гай ходить. Іди сюди. О. Так, і нас. Ого! А куди ти приліз? Нічого себе. Так, і ти телепортнувся. Куди ти телепортнувся? Ти тут, да? Тепер я хожу. Ну що ж, ми ж тебе будемо бити. Хорош. Тепер ми тебе ударимо. І доб'ємо тебе, мабуть. До побачення. Що у тебе там є? Це нам треба, да. Так. Тепер ти. Товариш. Та я не хочу, щоб ти сюди спускалася. А ну стань сюди. А чого у тебе прокляття тіней? Ну це не хорошо. Просто не хорошо. І ти вже нічого не можеш зробити, да? На жаль. І під прокляттям, та що ж таке? Астаріан. Так не можна. Так не можна. Скільки ми там? Так нехило, нехило. І давай підійдемо до... Я не знаю, от сюди підійдемо. Хорош. Іди сюди підійдемо. Так, що у тебе є? У тебе є прокляття. Повторний прокльон, мудрість. Хорош. Так, що ти будеш робити? Класно ти піднімаєшся, чувак. Удушив все-таки, да? Ах, ти ще мене утягнув. Ах ти ж козел. Промах, да? Тремор получил. Дохни, тварь.
Блін. А якщо ми підійдемо сюди? Та як це нема шляху? Алло. Ах, ти ж гад. Точно нема шляху. Ладно, давай стрілять. Промах. Ну, ми тут можемо тільки битися. Угу. Давайте його добити вже. То у тіні серди залишилось. Стріляй, давай, стріляй. Промазав? Ах ти ж гад. Хорошо, що ти боїшся. І що? Ти будеш стріляти чи ні? Будеш? Ти теж нічого не можеш зробити, да? Астаріум. На тобі прокляття, да? На Астаріані, да. На ньому теж якась фігня висить. Що за фігня? Прокляття тіней. Угу. Що собі? Давай так зробимо. Проти драконів. Транспозиція. Та ладно, давай так. Ну, ще не добили його. Ба-ба-ба-ба-ба, хорошо. О, хорош. Ты кто? Ты Карлак. Иди сюда. Что, промазала? Не-не-не, стоять. Пусто. Министерда, а ну давай ликуйся. Та ну звідки в тебе це прокляття тіней, блін? Ну що, давайте сюди. А де ці товариші? Які? А, нам треба... Ідіть сюди всі. Сюди.
Треба поговорити. О, йдуть. Soon the world will bow to you. Here, we're boss. Something moved up there. Want me to drag it out? Ну, спробуємо їх забазарити. То не дай Бог здохне. Ох, і огідна рожа у нього. Взяти твій. А, давай, єсть. Did I not serve you well? Very well. If it is your will, have it. What do you mean, go? I can't go. Так, ідіть. The shadow. This is not Her Majesty's will. Спокійніше. Serious. You know what's out there. If it is Her Majesty's will, then we shall walk. She will protect Дурники. us. She must. До побачення, хлопчики. Хтось у вас доживе, а хтось ні. А ми заберемо ліхтарик. Так буває. Nicely done. Now let's see what we've got here. Так, а де та штука? Де він її кинув? The lantern gives off a chilly glow, protecting. Incredible magic. I can feel the light lifting the shadows, even those within me. Be safe and be brave. We expect no less. You notice a tiny pixie trapped within. These fey creatures are infamous for their trickery. Sometimes playful, sometimes malicious. Oh please, oh golly me, oh my. You must release me or I'll die. This lantern only lights the way when I am hurting night and day. My pixie dust is bright as day. My injuries can light the way. Quite clever. And cruel, of course. But creatively so. If you release me from this cell, I'll bless you with a fairy spell. Давай. Finally! Been trapped in that coffin with no one but a mad rider and my own farts for company. Did me a good turn there, didn't you? What do I owe you? Sure I can, but will I? Yeah, sure, why not? Here, give this bell a shake. Speak the magic words and you'll get what you've earned. Protection from the shadow curse. What more could a dingus want? You'll... Так. Де наша куля? Куди ця куля ділась? Ось вона. Been blessed already.
А, так ми вже ходимо нормально, да? Ну, нормально, тоді пішли пошукуємо тут все. Там ще чуть-чуть і ми візьмемо. Так. Дерев'яна скриня. Це у нас що? Туман. На продаж. Туман нам не потрібен. Не надо нам ведро. What's in here? Так, все забрали. Ще тут щось є. Чик-чик. Дайте нам що-нибудь корисне. Вот таке 4 гривеньки. 5 гривенек. Одна. А ти що скажеш? 5 гривенек, одна. Хорош, 6 гривенек. Гнилі банани, звідки вони тут? Миска пахощів. Треба підібрати. Вона сама дорога. Так, хорошо. Де тут ці товариші? Карлак, забери свою піку. Все, більш нічого нема. А, все, тут ще щось є. Ладно, пішли. Так, назбирали грошеняток. Так, тут що у нас? Рухома цеглина, ключик. Ключик зараз нам знадобиться. Записка. Ага, хорошо. А що ми забрали? Ми взяли якісь рукавички. Ха, класна штука. Ну, це, звісно, прикольно. Зцілена істота. Ну, слухай, давай я тобі дамо цю штуку. Ти б'єш. Ти ж б'єш, правильно? Б'єш, хорошо. Що у нас тут ще є? Глек, нічого нема, да? Що? Нічого. Пішли звідси.
Оу! Йолки-палки. Кого там? Так, тут щось було. Я знаю. Тут щось було. О, ключ. Сутінковий перстень. Хороший перстень. Угу. Так, що ми все тут обшукали? Більш нічого нема? Ну окей, пішли звідси. Туди, стрибай. Молодець. Нарешті ми дісталися. Нічого нема. Що у нас там по досвіду? Скільки нам залишилось? 2000, блін. Ще багато. Так, ну давайте на цьому будемо закруглятися. Знайшли перехід. Заставу Райтена. Так. Сюди перенесемося, зараз попродаємо тут все. Все, що нам не треба. Need anything? $150. Маловато буде. Так. 1200 у нас всього, да? А чого у нас 1200? У нас же було куча бабла. Може. Дякую тобі. Давайте поговоримо ще з ким-небудь. The shadows haven't consumed you. A search burdened by... Так, що ти нам дай що-нибудь? What now? I'm sure you would. Що у тебе є хороше? Стріла є 145. А це що таке? Ага. Ваші кіткі атаки. Ну, що так? Переконливість і обман. Гранати. Гранати це, до речі, дуже класно. Конструкторів, звірів, проти звірів. Купа стріл, блін. У нас ще стріли є. If you're done right. Все, закругляємося. Дякую всім за перегляд.